Після карколомної атаки на Дніпро-ГЕС та ще з десяток об'єктів критичної інфраструктури України російські окупанти готують ще один обстріл. Та перед цим пропагандисти намагаються переконати, нібито терор влаштовують не вони, а українські спецслужби. Війна переходить в інформаційну площину, а ми готові протидіяти ворожим вкидам. Про це детально у випуску. Закликаю підписатися на канал «Сейчас» і одразу ж переходимо до суті. Після прицільної ракетної атаки по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі в ніч проти 22 березня росіяни розганяють черговий вкид. Мовби, це наші спецслужби готуються до підриву дамби. Нібито українці самі збираються влаштувати техногенну катастрофу, знищити греблю під час весняної повені, аби кількість жертв з-поміж цивільного населення була якомога більшою. Про такі фейки попереджає Центр протидії дезінформації РНБО. Схоже, небезпека в інформаційному полі дійсно існує. Адже на плани пропагандистів вже відреагували навіть в Офісі президента. Зацитую допис глави ОП Андрія Єрмака. Ворожа пропаганда зараз вкладає величезні ресурси в те, щоб на фоні російських ударів посіяти максимальну кількість панічних новин в наш інформаційний простір. Маємо бути сильними, вони не здатні нас перемогти. Працюємо. Кінець цитати. Тим часом глава держави зібрав ставку Верховного головнокомандувача. На ній Володимир Зеленський виділив лейтмотив – вітчизняна енергетика. Під час засідання присутні ухвалили кілька закритих рішень, але, як зазначив президент, по-справжньому захистити Україну може лише рішення наших партнерів надати достатню кількість сучасних систем ППО. А поки енергетики разом з екстреними службами продовжують працювати над усуненням наслідків, станом на 15.00 п'ятниці частково заживлено високовольтні лінії у низці областей. Зокрема, відновлено роботу повітряної лінії електропередачі ПЛ-750 кВт Дніпровська, яка живить Запорізьку АЕС. Також локалізовано пожежі на уражених об'єктах генерації ТЕЦ та ГЕС у кількох областях. На Дніпро-ГЕС, попри значні пошкодження, енергетикам вдалося запустити в роботу частину обладнання, однак електроенергію станція поки що не виробляє. Триває огляд пошкоджень для з'ясування та оцінки масштабів збитків, про це додають в Міненерго. Залишаються мережеві обмеження для споживачів на Одещині та Дніпропетровщині, однак найскладніша ситуація у Харкові. Через значні пошкодження залишаються знеструмленими близько 600 тисяч споживачів, також триває робота над заживленням критичної інфраструктури міста. За підрахунками українського прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, енергетикам знадобиться доба, аби відновити енергопостачання для всіх побутових споживачів після масованої атаки Федерації. Загалом же уражено близько 20 підстанцій та електростанцій. На жаль, від терористів Путіна постраждали не лише енергооб'єкти. Так атакували росіяни у ніч на 22 число і об'єкти «Нафтогазу». Це підтверджує голова правління Олексій Чернишов. Є локальні пошкодження газопроводів та знеструмлення об'єктів, повідомляє він. Тим часом є ознаки, що нападник вже готує новий обстріл. Росіяни заряджають стратегічні бомбардувальники Ту-95 ракетами. Є дані, що на аеродромі Енгельс зараз присутні 9 таких бортів. Крім того, відразу після висадки на аеродром прибув ще й військово-транспортний літак Іл-76, який, ймовірно, доставив партію крилатих ракет. Нагадаю, сьогоднішню атаку у ворожому Міноборони назвали «ударом і возмездія» за те, що відбувається у них на Білгородщині та Курщині. Але у байки про винуждені міри не вірить Захід. ООН і ЄС засудили атаку воєнних злочинців. Я обурена масштабом сьогоднішніх ударів Збройних сил Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури по всій Україні. Внаслідок цих ударів жителі великих міст, таких як Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя та інших населених пунктів по всій країні залишаються без світла та водопостачання, заявила гуманітарний координатор ООН в Україні Деніз Браун. Вона нагадала, що згідно з міжнародним гуманітарним правом, мирні жителі та громадянська інфраструктура мають бути захищеними. Її цілком і повністю підтримує у цьому голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Це потрібно зупинити. Такою є основна думка, яка пролунала з його вуст на весь світ. Як саме терор буде зупинено, відповіді немає. Хоча Борель наголосив, що всі винні в атаці по Україні будуть притягнуті до відповідальності.
Однак далі заяв, поки справа не пішла. Якби ви мали важелі впливу на Росію, які заходи застосували би проти агресора? Санкції, відкриття справ, виключення із міжнародних організацій або що? Оберіть свій варіант та напишіть, будь ласка, в коментарях. І поділіться, чи боїтеся ви нових ударів. Залишайте всі відповіді під відео, підписуйтесь на канал «Сейчас» та не пропускайте оновлень. Ми обіцяємо свіжі та достовірні дані. Дякую вам за довіру. Це наймасштабніша атака на енергетику України за останній час. Російські окупанти у ніч проти 22 березня атакували Дніпровську ГЕС. Наслідки критичні, постраждали десятки людей, є загиблі. Загалом агресори Путіна застосували по Україні понад півсотні шахедів та майже сотню різних ракет будь-яких типів. Що відомо про наслідки російського терору на греблі та у інших регіонах, розповідатиму у цьому випуску. Закликаю невідкладно підписатися на канал «Сейчас», аби не пропускати головного і одразу ж до термінових новин. Ворожі війська нашого противника Російської Федерації атакували Дніпровську гідроелектростанцію у місті Запоріжжя. І з четвертої ранку ворог почав наносити удари по цивільній та критичній інфраструктурі міста. Однією з мішеней терористів стала Дніпрогес. У мережі публікують жахаючі кадри об'єкта, що нестримно палає. Більше того, пабліки вже поширюють, як вони стверджують, відео влучання. На льоту крилата ракета викидає теплові пастки захисту від систем ППО. Подивіться уважно. І що? Смотри. Ракета. Сколько сейчас будут и пашить? Тряпся. Куда? Третий в бункере, еще две ракеты прилетело, как приняли прием. Наразі рух через Дніпрогес перекрито, частина критичної інфраструктури постраждала. Рятувальники працюють і на території станції, і на інших енергетичних об'єктах. За деякими даними, під обстріл потрапили також Ладижинська та Зміївська ДРЕС. Крім того, у Запоріжжі пошкоджено об'єкти інфраструктури, 10 приватних будинків та понад 35 багатоповерхівок. За даними голови Запорізької ОВА Івана Федорова, кількість загиблих від ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя вже сягнула 3 людей. Також відомо про 15 поранених. Ще 2 людини вважаються зниклими безвісти. Зокрема, серед потерпілих – пасажири тролейбуса, що рухався через дамбу. У салоні були звичайні цивільні люди, що їхали на або з роботи. Найбільш шокуючою у цій історії те, що російська атака по Дніпрогес – передавалася буквально наживо на Ютуб. Трансляція велася через веб-камери чи то камери спостереження, а тому росіяни могли чітко відслідковувати наслідки та прицільність удару. Із фото, які оприлюднили в обласній прокуратурі, на ранок видно, як обвалилися шматки асфальтного покриття, скрючилася арматура, пожежу вже ліквідовано, однак досі валить густий дим. Директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота уточнив, цитую, «Дві ракети прилетіли. Пряме попадання по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 у критичному стані. ГЕС-1 теж зараз не працює. Наскільки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбувається? І чи зможе вона, тобто ГЕС-2, працювати? І чи зможе, чи то в обмеженому режимі, чи взагалі не зможе певний період ГЕС-2 працювати? Так от підсумував голова «Укргідроенерго». Усього вбивці із сусідньої недодержави поцілили у Дніпрогес 8 ракет. Це вже офіційно підтвердив представник Офісу генпрокурора пан Білоусов. У цьому місці важливо наголосити, загрози прориву Дніпрогес немає. Втім, важливо розуміти потенційні наслідки. При прориві дамби і підйом води в деяких місцях зони катастрофічного затоплення може досягати
8-12 метрів і утримуватиметься від 4 до 7 годин з наступним спадом рівнів води протягом 2 або ж навіть 4 діб. Це приблизно 4-5 поверх. Зазначу, станція входить в єдину енергетичну систему України і виконує роль такого собі пікового регулятора та утворює найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище. Вона забезпечує понад 10% добового розподілу електроенергії як правим, так і лівим берегом колишнього Буресфену. А ще очевидно, що ця величезна махіна пов'язана із Запорізькою атомною електростанцією. Внаслідок чергової техногенної катастрофи АЕС опинилася під загрозою, знеструмило одну з ліній електропередачі. Але українські енергетики завдяки своєму професіоналізму відновили лінію живлення за лічені години. Поки тривали ремонтні роботи, аварійні відключення станом на ранок п'ятниці фіксували у Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Одеській, Полтавській, Сумській і Харківській областях. Загалом же вночі росіяни застосували по Україні 151 засіб повітряного нападу. Із них бійцям протиповітряної оборони знищено 92 повітряних засоби і, власне, цілі противника. Серед них 55 ударних БПЛА типу «Шахет», 35 крилатих ракет Х-101 та Х-555 і ще дві керовані авіаційні ракети Х-59. Трагічні події цієї ночі спіткали і Хмельницьку область. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Від ударної хвилі зазнала численних пошкоджень дев'ятиповерхівка, що розташована поряд. Інша – поблизу складських приміщень. Крім того, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, попередньо відомо про 2 загиблих, ще 8 мирних мешканців регіону отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція триває досі, під завалами шукають людей. Разом з тим, через нічні обстріли в регіоні були знеструмлені понад 201 тисяча абонентів. Досі залишаються без електроенергії понад 20 тисяч абонентів у 15 населених пунктах. У зв'язку з черговими невпинними звірствами путінської армії президент України Володимир Зеленський дорікнув світовій спільноті за зволікання з поставками життєво необхідної зброї та інших мілітарних засобів. Пропоную його пряму мову далі. У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна ППО, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей із Москви. Кінець цитати. Мушу додати відповідь цинічних людожерів із високих кабінетів Білокам'яної. Міноборони Росії відреагувало на масований удар та назвало власні злочини щодо енергетики України, цитую, «ударом відплати за атаки на прикордонні області Федерації». Цитувати ці речі не хочеться, натомість я звернуся до вас, шановні глядачі. Де та межа тероризму росіян і де та грань дипломатії світу? Адже на такі звірства неможливо спостерігати, склавши руки. То чи буде негайна відповідь ЄС та США? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте ставити свої реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на канал «Сейчас», тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин.